Це Збаразька районна лікарня, в інфекційному відділенні якої станом на 12-ту годину перебуває 25 учнів Збаразького військового коледжу. З них 18 хлопців і 7 дівчат. Спілкуватися із нами госпіталізовані не захотіли. Їхній стан нам прокоментував виконувач обов'язків головного лікаря закладу Валерій Суконнік. Це були легкі такі загальні недомагання, нудота. Ну, окремих було дуже рідко плювання. Деяких було болі в животі, так невеликі, незначної інтенсивності. Їх стан настільки задовільний, що якісь внутривенних ін'єкцій не проводиться, та і інших ін'єкцій. Просто діти знаходяться на підспостереженні. Інформацію про госпіталізованих нам підтвердив директор коледжу Вадим Ластовицький. З його словами, швидку викликав черговий коледжу. Каже, студентам від 16 до 18 років вони харчувалися у їдальні навчального закладу. В другій годині деяким дітям стало погано. Командир підрозділу, який є старшим і відповідає за цих дітей, він викликав швидку, зробив певні заходи і повідомив, звісно, мене харчували в закладі 150 дітей, їли на вечерю вівсяну кашу, їли печиво, їли масло і чай. Сьогодні у коледжі представники Держпродспоживслужби відібрали для аналізів зразки їжі і води з їдальні. Працівники обласного лабораторного центру провели дезінфекцію. Відібрали на сьогоднішню хвилину, відібрали всі добові норми, тобто харчові проби, обід, вечеря і сніданок, і сьогоднішній вже обід. Відібрали всі продукти харчування, в тому числі і питну воду. Досліджувати буде дві лабораторії, вони акредитовані у нас в Тернопільській області. Це обласний лабораторний центр і лабораторія, регіональна лабораторія Держпродспоживслужби. Мікробіологія буде у нас тривати 72 години, а хімія і фізика, можливо, буде їх скоріше. За всіма контактними, тобто всі, які проживають, які харчуються, встановлений медичний нагляд. Нашими силами вони обстежуються лабораторно, щоб виключити ще хворих осіб, виявити, якщо вони в разі того є. Нами проведено відбір змивів із зовнішнього середовища, як на харчоблоці, так і в корпусі, де вони проживають. Відібрані харчові продукти для лабораторного дослідження, вода і проведена на цю хвилину заключена дезінфекція у спальному корпусі всіх курсантів. За 5 днів буде попередній результат. Випадок отруєння студентів поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 325 Кримінального кодексу України, повідомив начальник відділу ювенальної превенції Нацполіції області Петро Тихович. Щодо порушення санітарних правил та норм з запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Відповідальність, передбачена даною статтею, передбачає штраф в розмірі ста неоподаткованих мінімумів або арешт строком на 6 місяців та обмеження волі до 3 років. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.